В останню путь 23 липня сотні односельчан, побратимів і родичів провели розвідника 35-ї бригади морської піхоти Ярослава Журавля. На війні він з весни 2015-го воював під Мар'їнкою, Пісками, на Авдіївській Промці тощо. 13 липня біля Зайцевого Донецької області Ярослав разом із побратимами потрапив у засідку, коли намагалися евакуювати тіло іншого бійця. Бойовики вкотре порушили режим тиші, обстріляли гуманітарну місію з великокаліберної зброї. Там Ярослав отримав поранення і провів на полі бою ще кілька днів. Зупиняв кровотечу джгутом і шукав укриття, розповідають побратими. Врешті тіло загиблого сержанта бойовики передали українській стороні тільки 21 липня. 23-го Ярослава Журавля поховали на кладовищі його рідного села Андріївка Верхньодніпровського району. Це евакуаційна була група, яка повинна була забрати лейтенанта Красногрудь. Тільки вони вийшли з Яра, піднялись на пагорб, першим йшов Ярослав. Не доходя до Дмитра, кроків 20-15, з тої сторони, що ви тут робите, с**ті, і одразу пішов шквальний вогонь. Боляче. Боляче 4 дні. 4 дні. Під палячим сонцем, з пораненням, стікаючи кров'ю, з надією на порятунок. Кожен день ми молили Бога, надіялися на диво, але дива не сталося. Коли грузився ешелон, кажу, сина, ну 5 років, можеш вже, пацанів треба навчити, пап, пацанів треба навчити. Кажу, ну там вже зі страшно. А він каже, кому страшно? Я, каже, ходив туди, куди вовки срать бояться ходити.